Сьогодні виповнився рік, як убили Павла Шеремета. Основні версії слідства – професійна діяльність і російський слід. Та досі у справі ані доказів жодної з них, ані офіційного підозрюваного. Провести швидке і прозоре розслідування вбивства журналіста українську владу в офіційній заяві закликав Євросоюз. За словами посла ЄС в Україні Х'юга Мінгареллі, від цього розслідування залежить і довіра громадян України до правоохоронних органів. Саме про це кажуть і прихильники та колеги Шеремета. Зранку у Києві вони провели акцію з вшанування пам'яті журналіста. Понад сотні активістів, серед яких журналісти, друзі та колеги Павла Шеремета, зібралися зранку на розі вулиць Хмельницького та Франка. Саме на цьому місці 20 липня 2016 року вибухнула автівка, за кермом якої перебував Павло Шеремет. Люди несли квіти та свічки під улюблену музику загиблого журналіста. Це люди. Люди, які говорять, це журналісти, і це фактично вбивають слово. Я просто гадаю, що поки, якщо люди будуть звертати на це увагу, якщо люди принаймні будуть пам'ятати, сам факт розуміння того, що відбувається, в принципі, його достатньо для того, щоб потрошку щось змінювати. Вони живі у наших серцях, і коли ми будемо їх пам'ятати, то вони будуть протягувати життя. Така яскрава особа, як Павел, і він завжди залишиться у пам'яті людей. Його парадність, його чесність, його безпринципність. Хто вбив Павла? Рік розслідувань без результату. За цей час українські правоохоронці, попри неабиякий резонанс, так і не змогли представити суспільству доказів, бодай, однієї з офіційних версій. Слідство зупинено наразі. В останній раз, коли нам повідомляли будь-яку інформацію, це був, напевно, жовтень, вересень минулого року, якусь нову інформацію. Після цього слідство посилалося на те, що ця інформація є секретною. Коли ви говорите, що це справа честі, і потім звітуєте лише там раз на півроку, ну це, напевно, неправильно. З місця трагічної загибелі Шеремета активісти худою рушили до адміністрації президента, управління СБУ та МВС, щоб змусити правоохоронців пришвидшити розслідування. У поліції повідомили, підозрюваних слідство досі не встановило. Розробляють версію про російський слід. Ключова версія – це вбивство через професійну діяльність громадянина Російської Федерації, журналіста Павла Шеремета, який мав доволі активні контакти на території країни-агресора Російської Федерації, які дослідити слідчим шляхом зараз є неможливим для українського слідства через характер нинішніх відносин між правоохоронними органами України і Російської Федерації. Білорус Павло Шеремет був відомий своєю проукраїнською позицією. Через утиски влади на батьківщині виїхав спочатку до Росії. А з початком війни на Донбасі перебрався до України, активно підтримував наших бійців та засуджував анексію Криму. Журналістові було лише 44 роки. Даніл Снісар, Володимир Дєдов, новини телеканал Інтер.